У ще 22 прикарпатців підтвердили діагноз коронавірус. Щодоби в області фіксують від 18 до 25 нових випадків. Медики кажуть, люди нехтують рекомендаціями безпеки. Сьогодні лабораторний центр вдосталь завантажений зразками біоматеріалів на проведення ПЛР-досліджень. Ми працюємо щоденно, вже третій місяць в такому робочому режимі, без вихідних, без святкових, досліджуючи в день порядка 300 зразків. У нас немає сьогодні таких зразків, які чекали би там 2-3 дні і більше. Тобто, в першу чергу, дослідження проводяться для тих пацієнтів, які лишають в лікувальних закладах. Для тих, які знаходяться дійсно в такій гострій фазі захворювання. Для тих, які були в контакті дійсно з особами, яких було ПЛР підтверджено COVID-19. Спілкуючись сьогодні з керівниками окремих областей, які сусідні з нами, там дійсно фіксується збільшення кількості лабораторно підтверджених COVID-19. Мене це тривожить надзвичайно, тому що все-таки міжобласні сполучення відкриті. Транспорт залізничний відновив своє курсування між областями і столицею в тому числі. І ми можемо припускати, що може бути дещо незначне, але зростання кількості ПЛР-позитивних COVID-19. Руслан Савчук каже, якщо ситуація погіршуватиметься, доведеться поетапно повертатися до обмежувальних заходів, що діяли досі. Тим часом лабораторний центр готується до проведення імуноферментного аналізу, який пропонує МОЗ, аби виявити, чи є в людини антитіла до коронавірусу. Найперше, це розвантажить роботу ПЛР-лабораторій. З іншого боку, якщо провести тестування всього населення, як того бажає Міністерство охорони здоров'я, то можна буде зрозуміти, чи є в окремих областях колективний імунітет. Метод ІФА, він все-таки буде визначати антиген антитіло, так? І там переважно буде йти мова про імуноглобуліни М і G. Тобто ми будемо визначати, якщо М – це є гострий період захворювання, а G – тобто ми говоримо про те, що пацієнт знаходиться вже в легшій формі або переніс захворювання. Тобто, якщо ми сьогодні можемо масово тестувати населення методом ІФА, то тільки там ми можемо визначити, в якому періоді знаходиться цей пацієнт. І тоді тільки можна буде скеровувати на більш таку вже точнішу там для діагностування COVID-19 діагностику методом ПЛР-дослідження. Руслан Савчук каже, проводити імуноферментний аналіз можуть хоч вже. Є дві лабораторії – особливо небезпечних інфекцій та вірусологічна. Однак, якщо ІФА-системи закуплять за власні кошти, то таке дослідження буде платне, а тому очікують на обіцяні системи від держави, аби така діагностика була безкоштовною, як і ПЛР-дослідження.